Розбираємо анонс. Першим, що каже Гріша Решетнік, це наступного тижня у світі романтики. Він натякає, що світ романтики це Київ, тому що нікуди вони не їдуть в перший тиждень. Дівчата поселилися в своєму звичному маєтку. На галявині офіційно буде оголошено, що перше побачення буде для Ксюші, хоч в анонсі і показано Ксюшу в розкішній червоній сукні. Але насправді, я думаю, ці кадри не з побачення, а вже з церемонії троянд. В основному анонсі сезону видно, що вони йдуть на побачення десь в парковій зоні, де цвіте лаванда, а вона цвіте лише весною. Тому це якраз перше побачення, коли знімали. А що цікаво, насправді перше побачення буде не у Ксюші, а з тією дівчиною, з якою Терен спілкувався аудіоповідомленнями ще на першій вечірці. І вона зайде в будинок вже після справжнього першого побачення і вже з трояндою. Тринадцята учасниця. І за це її, звичайно, не полюблять. І ясно, що Ксюшу це задіне, це будь-яку б'ючну заділо. Перше побачення мало б бути у неї, а виявляється в іншої жінки. Але мене одне цікавить, хто оце. Ця жінка в сезоні. Хто? Вона не схожа на учасницю, вона не вилизана, не вичесана, вона якась така, як ніби працівниця СТБ. Ну, не могли вони зробити такий ляп. Напишіть свої версії, хто ця дівчина. Чи це такий гон, ангмонтажори. Зізнавайтеся, напишіть в коментарях, хто може знає, що це було. Трошки бонусів у першій серії буде благодійний аукціон, на якому будуть присутні не тільки учасники 13-го сезону, а й учасники попередніх сезонів холостяка і холостячки. І в загальному анонсі першим показали ясно, що перший поцілунок Холостяку. Ось він. На кого, на вашу думку, схожа ця дівчина? Мені здається, що це Тетяна Мєліхова. Це доволі традиційно для Холостяка, коли перший поцілунок отримує та ж дівчина, яка отримала першу троянду. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив на Потрапив в аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Очікуйте одразу після холостяка.